Обережно на дорозі. На вулиці Головківській прямо посеред проїжджої частини утворилося глибоке провалля. Наразі автомобілістам доводиться маневрувати, щоб не потрапити машиною у пастку. За словами водіїв, провалля з'явилося після останньої сильної зливи. Було нормально, но после того, как затопило все, и через буквально неделю образовалась эта дыра, и она все расширяется. Ну, остальным приходится либо между колес пускать, но там есть шанс дальше провалиться, либо объезжать вот сюда. Цікаво те, що небезпечну ділянку досі ніяк не огородили. Тільки, так би мовити, позначили за допомогою палиці. Наразі провалля створює безліч перешкод, як і для водіїв під час руху авто, так і для пішоходів. Та ще з'ясувалося, що комунальники в декількох метрах нещодавно провели ремонт. Якраз усунули таку ж саму проблему. Але схоже, що про це провалля ненароком забули. І ніяких робіт не було, разве що неділю назад. Там заділили кусок асфальту. А так, да. І от, видите, як неудобно. Проезжают здесь машины, и в эти машины вынуждены подъезжать вперед, и нельзя пройти. Или тут с коляской, если проходить, то это вообще впритык получается. И там, где машины не разъезжаются. Это уже давно этот бардак делается. Люков нет на этих вот... Наплевать. Ямы наплевать. Месяцами могут ямы стоять. Палку засунули, ладно. Як то кажуть, дорожники палицею об палець не вдарили. Коли з'являється проблема, її негайно потрібно усунути. Але ніхто чомусь не поспішає цього робити. Мабуть, високі чиновники по цієї дорозі просто не їздять. Павло Сичевський, Святослав Черепінський, інформаційна служба новин.